Миколаєві презентували нові автобуси. У фізкультурно-спортивному товаристві «Динамо» відбулися змагання з міні-футболу. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Нові комунальні автобуси марки МАЗ 206086, закуплені у лізинг, презентували у Миколаєві. За три тижні 23 автобуси вийдуть на маршрути, говорить директор «Миколаївпастранс» Олексій Ушаков. На придбання автобусів з міського бюджету витратили 73 мільйони гривень. Водій Юрій Василенко працюватиме на одному із цих автобусів. Він вже випробував техніку, каже, нові автомобілі зручніші в керуванні, ніж маршрутки. Автобуси нові, комфортабельні, зручні в керуванні. На придбання техніки з міського бюджету виділили 73 мільйони гривень. За умовами договору уряд Республіки Білорусь компенсує половину лізингових відсотків. На підставі наказу президента номер 466 від 2009 року експортне кредитування через лізинг. Ми відшкодовуємо покупцеві білоруської техніки 2/3 відсоткової ставки від головного банку. Таким чином, для кінцевого споживача, в даному випадку, для комунального підприємства мерії Миколаєва, відбувається здешевіння техніки. Довжина МАЗа 9 метрів, працюватиме на двигуні «Мерседес». Автобуси пристосовані під перевезення людей з інвалідністю, обладнані GPS-треками, системою відеоспостереження і кондиціонерами. Автобус МАЗ 206086, обладнаний, призначений, по-перше, для перевезення пасажирів в міському циклі. Він обладнаний двигуном екологічного стандарту «Євро-5». Для безпечного та зручного пересування пасажирів в автобусі він обладнаний також і автоматичною коробкою передачі. Загальна чисельність пасажирів у автобусі, яка може розміститися досить комфортно у цьому автобусі, це 72 особи. Причому 27 місць є для сидіння. І в тому числі два місця є для пасажирів, у яких є труднощі з пересуванням. Директор «Миколаївпастранс» Олексій Ушаков говорить, встановлена ціна за проїзд 5 гривень. Ми сподіваємося на наших горожан. Я думаю, що при достатньому пасажиропотоку ми зможемо розраховувати на те, що ми будемо навіть не збитковими. Автобуси вийдуть на маршрути міста за три тижні. Планується, що 10 автобусів курсуватимуть в Корабельний район, 9 – в Тернівку, 3 – в Ракетне урочище. Ніна Булах, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Від мрії до дії. В рамках проєкту Міністерства юстиції України в Миколаєві на території фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» стартували змагання з міні-футболу. Третя команда – об'єднана команда «Білі Державна». Четверта команда – комунального закладу «Березнівський навчально-виховний комплекс». Самандар Попов – один з учасників змагань з міні-футболу. Грає за об'єднану команду Української академії лідерства. Ділиться враженнями. Тут дуже добре, але дуже хороші супротивники. Мета нашої команди – зайняти хоча б третє місце в цих змаганнях. Миколаївщина – одна з п'яти областей, де реалізовують пілотний проєкт Міністерства юстиції України «Від мрії до дії». Завдяки об'єднаній співпраці правоохоронних органів закладів освіти, працівників слова, засобів масової інформації, ми об'єднаємо дітей навколо добрих ідей, навколо доброї поведінки, навколо патріотизму і побудови правової незалежної демократичної держави. І сьогодні проходять об'єднані ігри, футбол, об'єднані команди, де об'єдналися діти з навчальних закладів Миколаївської області, а також головного територіального управління юстиції, працівників дорослі вже, працівники Національної поліції, Національної гвардії і Міністерства надзвичайних ситуацій. Участь у турнірі беруть 6 команд. Їх розподілили на 2 групи. Переможці гратимуть у фіналі. Команди, що фінішуватимуть другими, зустрінуться у матчі за третє місце. Про особливості турніру говорить головний суддя змагань Леонід Малий.
Регламент соревнований – це два тайми по 15 хвилин. Регламент змагань – це два тайми по 15 хвилин. Цього, я вважаю, достатньо якраз для хлопців, тим більше, що вони не професійні футболісти. Я вже побачив прекрасне, відверто кажучи, у нас це вже йде продовження турніру, прекрасна гра, де навіть закінчилася з рахунком 9-9. Ніхто не хотів нікому поступатися. І це тим більше радує, що відбувається гарна спортивна боротьба. Вибір саме мініфутболу не був випадковим, говорить начальник головного територіального управління юстиції у Миколаївській області Роман Возняк. Ми питали у дітей, що б ви хотіли, де б можливо було б об'єднатися і гарно провести час і поспілкуватися. Діти запропонували футбол. Тим паче, ви бачите, там навіть дівчата є футболісти. Тому діти захотіли, дорослі реалізували. Окрім міні-футболу, усі охочі мали можливість поспілкуватися з рятувальниками, на власні очі побачити обладнання, яке використовують для гасіння пожеж, та посидіти у новому кразі. Тим самим в рамках футболу почувствує себе рятувальником і може в майбутньому їм це пригодиться. Може хтось стане до лав ДСНС, може хтось в когось відложиться в пам'яті і може якимось чином навіть когось допоможе чи врятує. Фінальний матч та нагородження переможців відбудуться 29 травня. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь і гарного вам дня!